Благодійний фестиваль «Золото літ» у сьоме зібрав літніх людей на площі перед драмтеатром в Ужгороді. Серед відвідувачів не тільки закарпатці, а й переселенці. Для осіб похилого віку це справжнє свято. Завжди увага є, я вже тут не перший раз, кожен рік приходжу сюди, дуже гарно все проходить. Приїхали із Києва, місто дуже подобається. Це спілкування людей, це вищий насолода. Особливо у цьому віці. Буде цікаво, напевно, буде якісь виступи. Знаєте, як добре, коли зберуться люди для спілкування, бо це головне в нашому віці, дуже головне. Ото і все, що на сьогодні ще краще, поспілкуватися. Фест традиційний. Щороку його організовує благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії з нагоди Міжнародного дня осіб похилого віку. Цей день є як борг суспільства до тих людей, які вже прожили своє життя, і думаю, що інколи забуваємо про них. Особливо тепер, під час війни, дуже мало говоримо про літніх людей, і, на жаль, вони теж дуже закриваються, нема можливості їм де зібратися, нема таких, багато таких можливостей, коли вони можуть поділитися своїм. Виступи артистів, різні майстер-класи, арт-терапія, шаховий турнір. Улюблена локація для літніх леді – салон краси, тематична фотозона, а також частування смаколиками і безпрограшна лотерея з подарунками та призами. Програма фесту насичена. Аби розважити і порадувати стареньких, долучилися благодійники та спонсори. З радістю відгукнулися, адже хто як не ми, а саме наразі Астрадія, розуміємо, який важливий зв'язок поколінь. Як потрібно цінувати наших бабусь, дідусів, мам, тат, тому що це є мудрість, це є наша сила, це наша підтримка і наша молитва. Тому на сьогодні ми даруємо для них 300 безкоштовних досліджень на холестерин, а також глюкозу, щоб вони мали можливість перевіритись і знати, що у них все добре. Захід не тільки про спілкування і дозвілля літніх людей, а й про увагу. Можливість відчути себе важливими і потрібними, особливо у такі важкі часи.